Привіт! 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 Ви зараз п'єте каву? Це кава. Кава. Ви п'єте зараз каву? Тоді добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Я зараз п'ю чай. Чай. Я п'ю чай. Якщо час лягати спати, тоді добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні вивчимо 25 корисних слів та фраз, а ближче до кінця відео я розкажу, як легко їх можна запам'ятати. У мене обідній час. Я п'ю чай. Там готуються булочки. Вдень можна сказати «добрий день». Добрий день. Добрий день. Вранці добрий ранок. Ви п'єте каву. Добрий ранок. Вдень добрий день. Добрий день. І ввечері ви скоро лягаєте спати. Добрий вечір. Добрий вечір. Пізніше можна побажати доброї ночі, коли ви вже лягаєте спати. Доброї ночі. Доброї ночі. Доброї ночі. Привіт! Як справи? Дякую. Добре. Привіт! Як справи? Як справи? Дякую. Дякую. Добре. Добре. Як справи? Дякую. Добре. Привіт. Як справи? Так собі. Так собі. Так собі. Так собі. Як справи? Добре. Як справи? Так собі. Як справи? Нормально. Нормально. Добре. Нормально. Так собі. Добрий день. Як справи? Нормально. Повтори, будь ласка. Нормально. Дякую. Повтори, будь ласка. Повтори, будь ласка. Я тебе не почув, не почула. Повтори, будь ласка. Повтори, будь ласка. Можеш повторити, будь ласка? Можеш повторити, будь ласка. Повтори, будь ласка. Дякую. Прошу. Привіт. Як справи? Добре, дякую. Повтори, будь ласка. Добре, дякую. А ти? Я? Добре. Я? Добре. А ти? Як справи? Добре, дякую. А ти? Я? Добре, дякую. О,
Булочки готові. Принеси, будь ласка, булочки. Принеси, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Дякую. Булочки. Дякую. Що це? Що це? Що це? Це булочки. Булочки. Що це? Що це? Це булочки. Що це? Це чай. Це чай. Хто це? Хто це? Хто це? Це дівчинка. Дівчинка. Що це? Це булочки. Хто це? Це дівчинка. Мені холодно. Холодно. Мені жарко. Жарко. Холодно. Жарко. Це дівчинка. Хіба? Хіба? Хіба це дівчинка? Хіба? Ні. Ні. Це не дівчинка. Це булочки. Так, це булочки. Ні. Це не дівчинка. Ви розумієте мене? Так, я розумію. Ні, я не розумію. Ви розумієте мене? Ви розумієте мене? Ви розумієте мене? Я розумію. Так, я розумію. Розумію. Не розумію. Я не розумію. Привіт! Як справи? Добре, сьогодні я була в кіно, я бачила такий фільм «Зачекай». Можна повільніше? Зачекай. Зачекай. Можна повільніше? Добре. Сьогодні я була в кіно. Дякую. Зачекай. Що означає кіно? Зачекай. Що означає? Що означає кіно? Що означає кіно? Кіно – це кінотеатр. Там дивимося фільми. Розумієте? Так, дякую. Я розумію. Будьмо. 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 Розумієш? Розумієш? Розумієте? Розумієш? Розумієте? Так. Дякую. Я розумію. Що означає кіно? Кіно? Я не знаю. Я не знаю. Не знаю. Не знаю. Що означає кіно? Я знаю. У кіно дивимося фільми. Я знаю. Я знаю.
Я знаю, щасти, щасти. Ви запам'ятали ці фрази? Щасти. Щасти. Успіхів. Щасти. Я обіцяла розказати, як запам'ятати ці фрази легко. Є декілька способів. Наприклад, ви можете подивитися це відео декілька разів у різні дні та повторювати за мною. Ви можете також скористатися цією формулою або подивитися інші поради на цьому каналі. Наприклад, я користуюся здебільшого методом асоціації, проте він не завжди працює. Тоді я повторюю багато разів. Виберіть те, що підходить вам. До речі, хто дивиться це відео вперше, мене звати Ганна, я дипломована викладачка мов і ласкаво прошу на мій канал. Ви знайдете тут ще більше корисних відео. До зустрічі!